16 листопада приблизно о 19 годині 20 хвилин на об'їзній дорозі міста Чернівці відбулася дорожньо-транспортна пригода, зіткнення двох транспортних засобів, а саме автомобіля марки ВАЗ-2106 та мікроавтобуса «Опель Вівар». В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля ВАЗ та двоє його пасажирів загинули на місці пригоди. За даним фактом, слідчим управлінням відділом розслідування дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспортного засобу, що спричинило смерть людей. На даний час триває досудове слідство. Призначено ряд експертиз, саме судово-медичних з приводу смерті, встановлення причини смерті, токсикологічні експертизи з метою встановлення проміль алкоголю в крові із кожних із водіїв, призначено автотехнічна експертиза та трасологічна з метою встановлення куту зіткнення та справності транспортних засобів. З огляду місця пригоди наявно, що мікроавтобус «Опель Вівар» знаходиться на правому узбіччі в напрямку руху міста Новоселиця, тобто відносно свого напрямку. А автомобіль марки ВАЗ в результаті зіткнення було розломано навпіл. Задня частина знаходиться на смузі руху «Опель Вівару», тобто в напрямку Новоселиці, і передня частина на певній відстані теж знаходиться на смузі руху в напрямку міста Новоселиць. Більш детальну оцінку кожного з учасників руху буде дана після проведення експертиз та ряду допитів.